Зараз одна з найбільш таких дискутивних тем – це закон про деокупацію або про особливості правового режиму на територіях, тимчасово окупованих територіях і, власне, на територіях прилеглих. І це сьогодні активно обговорюється. Звісно, ми це обговорювали на фракції. І це принципово важливий законопроект. Чому? Тому що він дає відповіді на питання, як далі бути з Донбасом. Це відповідь на те питання, на яке мало... країна 3 роки зависла вже в одній ситуації. А згадайте, в який спосіб це рішення приймалося про антитерористичну операцію. А воно приймалося в 2014 році, коли були просто захоплені приміщення. Захоплення приміщень трактується як тероризм. І антитерористична операція давала можливість задіювати армію для звільнення цих приміщень. Далі, щоб в інший спосіб задіяти армію, знаєте, в якому ще разі ми можемо це зробити? Оголосивши війну іншій країні. Але це конфлікт, який відбувається безумовно за російські гроші, безумовно російською зброєю, і тому це воєнний конфлікт, підтримуваний Росією. Але це відбувається на українській території. Нам треба мати правовий режим, який дозволить застосовувати Збройні сили України у воєнному конфлікті на території України. От про це йдеться в даному законопроекті. Сьогодні необхідно створити оперативний штаб, який дозволив би оперативно керувати всіма структурами, запаралелити їхню роботу, і спільно можна досягати значно ефективніше поставлених цілей і завдань. Тобто, насправді, законопроект не передбачає якихось таких, знаєте, очікувань, як в пресі звучать, там, от ми або домовлятися будемо, або там війну будемо. Він передбачає можливість ефективніше діяти і діяти у правовому полі України з використанням Збройних сил.